Добрий вечір, дорогі закарпатці. Ми раді вітати вас на 17-му міжнародному фестивалі «Мій рідний край». І сьогодні ми знаходимося де? Ми знаходимося в селі Кам'яниця. Я завжди думав, що ми біля Новицького замку, де сьогодні, ну, в селі Кам'яниця так само, будуть змагатися наші редакції приготування вже традиційного богрича. Хоча кожен рік цей богрич трошки інакше смакує, адже інгредієнти є секретними і ті, які зазвичай не готуються при тому, як іноді кулінарно складали шедевр цей богрич. Я закрутив так спеціально, щоб трошки збити з пантелику свого співведучого. Сьогодні це людина, яка з'їла собаку в богричі. Це Михайло Данканич. А це мій сьогодні колега Тудор Кілару. Ну і ми знаходимося на Етноказанкові. Це той, та частина міжнародного фестивалю «Мій рідний край», без якої він щороку просто не може відбуватися. І що, я пропоную якраз розповісти про журі, яке сьогодні буде у нас судити цей етноказанок. Зокрема, це Наполеон Бонапарт, який за сумісництвом Олександр Герешко, а також Петро Петрович Гаврилко, який вже декілька років поспіль є теж суддею цього фестивалю. А також багаторічний друг не тільки угорської редакції, а й всього телеканалу ТИС-1 Імре Варга, підприємець з Угорщини, який точно знає, як має смакувати класичний богрич. Ну і перша команда, до якої ми йдемо, це команда німецької редакції. Давай дізнаємося, як вони сьогодні варили свій богрич і який фільм вони знімали. Ну що ж, guten Abend, die deutsche Redaktion. Я, напевно, неправильно щось сказав, але думаю, ви мене зрозуміли. Майже правильно. Скажіть, будь ласка, ваша думка з приводу ситуації, яка склалася в Європі. Як потрібно поводити себе із біженцями, які зараз наклонули на Європу? Що потрібно робити? Німецька думка зараз. Їх богрича. Дякуємо. Чудово. У вашому богричі є щось німецьке? Звичайно. У нашому богричі є особливість, яку ми ще не намагались скористатися, але цього разу ми додали туди справжнє біле віно з Пфальца. Оригінально. Ви знаєте, Німеччина славиться своїми автомобілями, і кожен може описати, що вони там і дуже швидкі, і дуже надійні, і так далі. От ви можете якось так описати ваш богрич, аби журі зараз от взяло це собі, намотало на усо, так, і, ну, можливо, ти навіть визнало його найкраще. Ти натякаєш там масло з карбюратора зараз? Ну, звичайно, ми досить швидко його приготували, так як Мерседес, у нас швидка машина. Також він надійний, я впевнена, що завтра ті, хто його будуть куштувати, будуть себе відчувати просто неперевершено. Ну і, звичайно, він пунктуальний. Ми його рівно о 6-й годині зняли з костру. Ну, насправді, я мушу підтвердити, бо дійсно о 6-й годині цей вже казанок стояв поруч з вогнем, що не можна сказати, до речі, про інших учасників команди. Так, і у мене запитання з приводу тих двох шампурів, які знаходяться на вашому мангалі. Це теж німецька страва? Це теж для біженців. А, до речі, а де славетні німецькі ковбаски? Ковбаски на столі. А, тобто у вас ще є окремо. Я хочу подивитися на справжні німецькі ковбаски. Дивимось. Так, бутерброди. Мариновані гриби, голубці. Ковбаски з капустою, так? Капуста і ковбаски. Майже справжній мюнхенський. Окрім того, що потрібно було зготувати богрич, вам ще потрібно було зробити фільм на тему «Мир». От розкажіть, будь ласка, про що саме ваш цей сюжет? Ну, наш сюжет, ми хотіли додати настрою нашим гостям нашого фестивалю, тому ми розповіли про чудове свято Кірхтаг в місті Філах, де брали участь наші діти німецької громади нашого, німецької меншини Закарпаття, і виступили там дуже вдало, і ми сподіваємось, що наші телеглядачі зможуть зараз в цьому переконатися. Ну що ж, я пропоную якраз подивитися цей сюжет, так, аби оцінити його. Від німецької редакції телерадіокомпанії ТИС-1. Так. Територія миру і толерантності. Саме так можна назвати зустріч представників різних країн світу в австрійському місті Філах. Кірхтаг – свято об'єднання і мирного співіснування народів. Для мене, як і для кожного мешканця нашого міста, це відчуття справжнього життя. Ми вміємо радіти і дарувати радість іншим.
поліетнічний мистецький фестиваль – неодмінна складова свята Кірхта. Місцеві творчі колективи та запальні гості з-за кордону з гордістю за себе і з повагою до інших демонструють власні таланти, представляючи свої країни. Ми хочемо бути основою для збереження миру, взаєморозуміння між народами та збереження їхніх національних традицій. Серед колоритних учасників свята були і представники з України. Яскраві вихованці Центру німецької культури «Паланок» презентували багатонаціональне Закарпаття. Представники німецької громади нашого регіону – наймолодші серед іноземних гостей. Увага до дітей з України зумовлена не лише безперечною майстерністю їх виступів, але й щирим співчуттям до того, що відбувається в нашій країні. Мене переповнюють відчуття радості. Я до сліз збентежена виступом дітей з України. Неповторну атмосферу свята створює гармонійне поєднання самобутніх культур. Ми продаємо квіти і збираємо пожертви для нужденних. Всі гроші йдуть на благодійність. Мир – найвагоміша цінність співіснування людей і держав. Українські посланці миру – вихованці Центру німецької культури «Паланок». Поки ми з вами дивилися сюжет, то вже всі команди, всі редакції презентували свій богреч для наших членів журі. Так, і зараз ми знаходимося біля команди нашої угорської редакції. Ви знаєте, є таке прислів'я, що хочеш зварити гарний богреч, потрібно тобі принаймні одного угорця запросити. У вас вся команда угорців, я так розумію, що ви претендуєте на перше місце. Так, обов'язково. Тут традиційно перше місце – це для угорців, але я, якщо згадую правильно, 17 років, 11 раз богреч зварили, угорці виграли лише 3 рази. Це означає, що всі закарпатці вміють варити богреч, свій смачний, прекрасний, хороший, і як ще далі я вже не можу це розвити. То далі треба вже пробувати, мабуть. Так, у вас цього року ми бачимо, що якийсь дивний агрегат, якийсь дивний пристрій, можете прокоментувати, що це таке? І яким чином це може позначитись на смакових якостях богреча, які ви приготували? Оце пристрій дуже ефективний тим, що менше дров треба для приготування страви. Тобто економний? Економний. Дуже зручний тим, що не димить. Стандарт Євро-5. Ну, звичайно. І нормально виглядає. Цікаво. І, мабуть, ви рахуєте, що в ньому богреч буде смачніше приготований? Обов'язково. Німецька редакція казала про те, що вони додали німецького вина. Що ви додавали? Еріш пішто, еріш ану або... Угорську паприку. Так, слухайте, це не добринська паприка. Не добринська. Хоча добринська паприка прекрасна. А соломоновська? А соломоновська ще... Тут, розумієте, це лімітно там... Не можеш купити багато, але ця паприка, яка тут, Сегеда, бо в Сегеді, місто Сегед Угорщини, там справжня угорська паприка, яка вже століттями користується попитом. Ну, ви знаєте, я не можу просто не поставити вам питання, ну, ви маєте бути профі у варінні богречу. От ви ходили, дивилися, ви ходили, дивилися у інших команд, і от що можете сказати про те, от як вони за яким рецептом готували? Чи ви коштуєте? Чи є у інших шанси взагалі? Я попробував деякі богречі, я вам можу сказати, що тут журі має дуже, знаєте, тяжку роботу. Бо 7-8 команда, не буду називати. Просто 8 тарілок з'їсти. Так. Дуже тяжко буде їм визначити перше місце. Ну, я їм міг би підказати, звичайно, що тут друга. Я не, пане журі, друга команда. Там, де труба стерчить. Але 7-8, там дуже сильний богреч. І практично всі
зварили такий. В цьому році, я думаю, що журі має, знаєте, свою... Ну, якось вони будуть приймати рішення. Давайте ще поговоримо про відео, яке ви відзняли спеціально для етноказанка. Про що воно? Це треба бачити. У нас був, наша редакція зробила фільм про Майдан. Це практично, можна сказати, Майдан 2 плюс 0,5, не 3. Тобто про революцію і те, що після революції трапилося в Україні. І це може очами угорців, закарпатців. Це знімалося в Закарпатті? Чи... Не лише в Закарпатті, в Угорщині. Я думаю, що от багато можна говорити, треба бачити цей фільм. Ну, раз ви так кажете, то я пропоную зараз якраз подивитися цей фільм. Ти, що все сотворив і всім управляєш. Ти, що приніс мудрість свою на береги Дніпра біля київських пагорбів, з якою мій народ став пізнаваний. Thank you.
Чим далі ми просуваємось, тим насправді смачніший, мабуть, богреч, тому що от румунської редакції вже, як ви можете побачити, тільки половина казанка повна, а наполовину він вже пустий. Я так розумію, це через популярність. Мабуть, смачний, так, і люди підходять, куштують. Через те, що, я думаю, тут є певний сенс сказати про те, що цей богреч як домашній для мене. І тут, тому я з друзями... Ну, це команда, насправді, яка має певні зв'язки, принаймні серед ведучих, так? Що такого секретного смачного у вашому богречі? Да, запитаємо пані Ельвіру Олександрівну Кілару. О! У нашому богречі румунська душа. Загадочна румунська душа. А в цьому році він буде дуже смачний, тому що разом з нами варила генеральний консул Румунії в Чернівцях, пані Еліонора Молдован. Вона надихнула нас. І тому наш богреч прийшли всі, скуштували вже, бачите, скільки залишилося там. Я думаю, що ми, я казала, що ми обов'язково даємо базилік у богреч, те, що не додають, але це наша винахідка. І варили не тільки румуни тут, а варили і українці, і мадяри разом з нами. Так що я думаю, що він буде дуже смачний. А хто з'їсть богреч, отримає візу в Румунію. А пані консул, ви куштували вже? Так, я скуштувала. Надзвичайно смачний богреч. Це підтвердив і пан міністр, і пані пан генеральний директора, які були в нас і куштували. Я навіть не знаю, ну, що Тудор, там... Ну, добре, Тудор, я вже користуюся моментом, ти куштував його, так? Я з'їв тарілку і ще потім ще одну з'їм. Але це, знаєш, як домашня страва тому була, тому що ну, в цьому, окрім родинних зв'язків, є і любов. Ну, нам вже сказали, так, румунська душа. І сімейні цінності. Це, чого немає в жодної іншої команди. Про що ваше відео? Наше відео про... міжнаціональні, міжетнічні стосунки. Ви знаєте, що Солотвіно, наше закарпатське, це майже єдине таке селище, не село, а селище, де на мерії є румунський, український флаг і угорський. Флаги трьох народів. Там чотири національності в основному, і всі між собою спілкуються, і кожний майже чоловік в Солотвіно знає мову сусіда, друга. І приїхали журналісти з Румунії, угорці, з румунського телебачення. Вони були здивовані, що у нас так можна, що в кожному селі написано назву села трьома мовами, що флаги вон висяти, майоріють, ніхто нічого не каже. От Джорджета Маріна з нашої редакції, вона тут в Солотвіно, вона скаже, що і вона, і її батько, мама, всі розуміють угорську, знають українську, знають російську, і румунську, звичайно. Тобто... Є ось тільки Іванок. Перевірили, як ми зрозуміли, це справжній етноказанок Солотвіно, де багато культур між собою співпрацюють і спілкуються, і існують. І я думаю, що це і передав, напевно, богреч, в якому брали участь майже от всі члени цієї великої команди. Так. В нашій команді не тільки генеральний консул, але у нас є генеральні директора радіо і телевізіння. От вони, з Румунії. От вони сидять? Тобто кожен додав частку себе. І всі мирно сидять за одним столом, так, з різних країн і куштують. Цуйка єднає світ, я так скажу, Михайло. Я думаю, що наші журі вже з нетерпінням чекають того, аби скуштувати богреч якраз у виконанні румунської редакції. Так само і як сюжет румунської редакції, який ми зараз з вами і передивимось. До Закарпаття гості приїжджають не тільки помилуватися неповторними красотами природи, але й спілкуватися із закарпатцями. Вони упродовж тисячоліть спомоглися віднайти справжню нитку Аріадни, яка привела їх до взаємопорозуміння та гармонії. У цьому переконалися і журналісти з Румунії. Наші колеги вивчали міжетнічні стосунки на Закарпатті. Орієнтиром стало селище Солотвіно, де протягом століть співіснують румуни, українці, угорці та росіяни. Поречі, коли мама не себе скид, це сповнені з приєдні
Це десь кіт, це спона десь при... Я відмітила, що тутешні люди відкриті. Вони охоче розповідають про себе, про своє життя в Україні. Мені подобається, що вони поважають державу, в якій живуть, але твердо кажуть – ми румуни. Не можу сказати, що вони борються за свої права, але стверджують, що вони, попри всі негаразди, запишуться румунами. Вони не бажають асимілюватися, забути свої корені. Мене здивувала архітектура цих сіл. Тут вже немає нічого румунського. І в Марамуриші відбувається такий же процес. Насправді світ змінюється. І все ж таки, треба зберегти свої традиції, не забувати їх. Ми – закарпатці. Настільки звикли до конкретних аспектів співжиття різних націй, що не помічаємо деталей, які уособлюють унікальну історію цього регіону, центру Європи, де домінують взаємне визнання і терпимість. Натомість іноземці помічають і відзначають їх. Тут, у Солотвино, ми бачимо прапори трьох народів, і для нас це справжнє диво. Я в захваті від усього, що побачив тут. І це справжня модель не тільки для Румунії, але й для багатьох європейських країн, де міжетнічна толерантність не найкраща. Багато людей вважає, що толерантність – це коли титульна нація відчуває себе боярами, які радять меншинам стулити пельку, визначаючи їхні права зі своєї ласки. Олімба імпортанта, принципала чи олімба секундара, тоте сунт імпортанте. Так, врем се ворбим деспе конвенцурія нормала. Люди повинні розуміти, що всі нації рівні, усі прапори рівні, усі мови рівні. Це треба усвідомити, якщо бажаємо просуватися вперед. Под ал історія ще тимпули се мерж напой антим, пона антештера. Онде осане патен антештеш кучомеч. У своїх мандрах Закарпаттям журналісти з Румунії отримали яскравий урок співіснування. Побачили справжню модель гармонії і людської цивілізації. Ми впевнені, вони передадуть своїм глядачам і читачам виразний меседж. Відвідайте Закарпаття. Насолоджуйтесь. Побажайте цим людям і надалі жити так, як вони звикли. У мирі та злагоді. А можливо, і візьміть із них приклад. Ну і саме в цей час румунська редакція надала свій бограч для журі, який зараз готується куштувати його. І я вам скажу так, якби Наполеон свого часу їв бограч, то він би не пішов війною по всій Європі. От наш Наполеон куштує бограч і він сидить собі мирно. Так. Ну а зараз ми знаходимося біля русинської редакції і біля нас пані Віра Кобилей, яка точно вам розкаже, чим відрізняється цьогорічний бограч від русинської редакції, як і презентація всієї тої великої закарпатської кухні, яку ми бачимо на цьому стенді. Так. Дорогенькі мої, наш бограч найліпший, бо кілько ми не вереме, все люди приходять і перші з'їдають. Ну, а повім вам, що видите, у нас два казанки. Так. У одному було любов, а в другому довіра. Бо бограч, то є і любов, і довіра до нашої страви. А ще, знаєте, пообзирайте на наш стил. Йо, Юрчику, ану лиш поведи камеру туди, пообзирай, які красні фанки. Юрчику, да-да. Голубці. Голубці, кручені, кікіфрики. Токан, бринза. Слухай, токан, бринза, пасуля дзьобана, пасулька голочена. Слухайте, подружки мої Анночка і Марічка зробили. А наша газдиня, чекай маленьку, почекай. Газдиня Марічка, тільки, слухайте, красненько, ота вона в центрі. Так, вона так красненько, слухайте, приготовила бограч, щоб пальчики ближте. Приходьте до нас у Шитіхо має дяку покуштувати наші закарпатські страви, бо такої смакоти ви ніде не вчули. А от чим русинський бограч ліпший, чим інші? Та як, хіба може бути щось ліпше за любов? І за довіру. Все, ви мене купили. Ви мене купили. Тоді вже розкажіть про це, що це таке? Маленьком, слухайте, припорядила так піціцько палиночки русинської. Бо що то бограч без палиночки, ні? Та то файна така ардановська, слухайте. Наше журі має попробувати вбити смак у румунського бограча. Знаєте, як кажуть, що треба пити молоко після чогось такого гострого, а ви пропонуєте щось інше, так?
Сливовиця Ардаанівська. Йой, то така смакота, настоящий натуральний продукт. Розкажіть, будь ласка, і про ваш сюжет, який ви приготували. Смачний, такий самий, як ардаанівське паленечко, яку ви тримаєте. Слухай, золотенький мій, я була в Румунії. Познайомилася з чемпіоном світу по боксу Михайлом Лавруком. Він є русин. Там, у тому селі, жиє. Жиє на вулиці, живуть русини, друга мадярі, а третя румуни. І вшіткися частують братні народи. І я собі подумала, приклад того, як треба жити на цьому світі, бо був мир, бо була злагода, бо було благодать Божа. Та хіба то не варто? Я думаю, що варто. І зараз ми передивимось цей прекрасний сюжет від русинської редакції. Коли вінся буднимень на осой, серце його так тріпоче, як коли серна увидить пушкарів. Бо туй на сих верхах він перві кроки свої ступав, милувався красними співанками своєї мамки, видів, як вона ткала полотно і ушивала зимними вечорами йому сорочку. Убуся лишила пам'ятка про неї. І він сокотить ту ушиванку і убиратися в неї лемпомай великим праздникам у своєму життю. Много пішників сходив Михайло Лаврук, многократний чемпіон Румунії по боксу, майстер спорту, міжнародний суддя, член Румунської федерації боксу, президент подкарпатських русинів Румунії. А його усе у тяжкі хвилі жизни, приходить він сюди, на сісі береги Осоя, аби набратися сили, моці і побіждати. Той його відцюзнена, той лишили слід його предки, нянько і мамка, котрого наказували: «Жий, сину, так, обось не стратив чийсь, обось міг сміло позирати людям в очі». Моє все коріння русинське, так що я не можу ганьбити моїм родом, моїм діткам, придіткам. Я не можу таким ганьбити. Я гордуюся. Це наш довг признатися русином. Наші співанки все говорять про життя, про душу, про нашу традицію, про нашу культуру. Ми на цій землі давні, ми тут повір тисячу году. У нас у селі є співанки по 700 году, 600 году, котрі співають і нині. І так само і у церкві службу держать і читають давні, стародавні книжки. Церковні книжки. І так що ми загордуємося. Думаю всі, як то файно було давно, як ми то жили. Ну, хоч тяжко жили, тяжко, але дуже файно. Ми жили так усі, як браття там, усі так, як ми се розуміли. Діти, коли ми були, грали ми се, співали ми, ходили ми у ліс за грибами, за хворостом, пасли ми корови, пасли ми уці. Так, коли си думаю, як ото було, і ще раз би хотів бути дитину. Снит ми се, коли моя мама такі файні роботи робила, ручні роботи. Вишивала сорочки наші, русинські, ткала покровці, дуже файні. І як ото я помагав їй. Михайло Лаврук не раз казав, що тяжко жилося русинам на сих верхах, бо дні стивками летіли, а не роками, а відділомося, що гори посиділи у русинських страждань. Та, на жаль, ниця не змінило. Так і дали простий нарід, тяжко жиє. Айбо йому наймилішайся русинська древня земля, і він мечтає навчити всіх русинів світа сокотити свою землю і свою судьбу, і найму всьому поможе Господь.
продовжується наша Bograch Party, і ми вже підійшли до Tisa FM, які точно розуміються і на музиці, і на варінні Bogracha. Тому що вони в цьому не самі, а за сприянням Ужгородського торгівельно-економічного інституту Київського національного торгівельно-економічного університету, який браво, кожен рік вже, я думаю, третій рік поспіль вже співпраця налагоджена. І ваш Bograch перший, який прикритий поки що, ми не бачимо, так. Він завуальований. Я так розумію, це інтрига. І тримаємо, да, коли треба, вже можна? Ну, я думаю, що так, глядачі вже можуть побачити, і під звуки та-да-да-да-да-дам ми знімаємо. І ми бачимо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10 плям. А знаєш, що символізують ці 10 плям? Це 10 років існування радіостанції Tisa FM. Неймовірно просто. Ну окей, діліться все-таки, що такого оригінального у вашому Bograchі і чому він має сьогодні перемогти? Ну, напевно, це досвід, це командний дух і золоті руки, напевно, тому. А ще особливий секретний рецепт галушок, про який ніхто не знає, що там, але щось неймовірне. Тому я думаю, що в галушках це рецепт перемоги. Давайте признаватися, хто, по-чесному, хто варив? Хто готував? Так, хто готував? Оця людина. Може, ви краще знаєте секретний інгредієнт? Секретний є, так, звичайно, наша співпраця. Наша любов, наша душа. От я розумію. Ви знаєте просто, що наступному року так само треба буде варити, якщо ви зараз кажете, якийсь секретний інгредієнт зможуть використати в наступному році, так? Ну що ж, а про що сюжет радіостанції Tisa? О, до речі, ну радіо Tisa FM, це ну радіо, так, ми завжди слухаємо вас, але мало коли бачимо. От що ви знімали? Ми знімали мало, зараз побачать телеглядачі, про що це, що мається на увазі, але радіо присутнє в нашому сюжеті, безперечно. Ну, а сам сюжет про те, що мирне життя і мир, який те, що ми споглядаємо перед собою, це певною мірою є ілюзорно, і ми легко це можемо втратити. І якщо ми об'єднаємося, то ми можемо зберегти той мир, який ми маємо. Про це сюжет. Ну, з нетерпінням чекаю, аби подивитися його, і пропоную це зробити нашим телеглядачам. Ті суворі часи, може бути, доленосні нашій історії. Я звертаюсь до всіх і кожного з моїх підданих. Я звертаюсь, сповнений глибоким відчуттям, до кожного з вас. Неначе би переступив ваш поріг і особисто говорю з вами. Багато з вас уже в другий раз почують повідомлення про війну. Знову і ще. Ми намагались прийти до мирного рішення, подолавши протиріччя між нашим народом і тими, хто тепер став нашим недругом. Але всі зусилля виявились даремними. Нас було втягнуто в серйозний конфлікт. І наші принципи зобов'язали нас прийняти кинутий виклик. Бо торжество зла стало би фатальним для цивілізованого порядку. У всьому світі це зло не приховане ніякою личиною. Законною визнає примітивну доктрину, що сила завжди права. В ім'я збереження всього, що нам дорого, ми вважаємо
неприпустимою. Саму можливість цей виклик відкинути. І в ім'я цієї високої мети я зараз закликаю мій народ тут вдома і мій народ далеко за морем вважати цю волю своєю власною. Я прошу всіх зберігати єдність і витримку в цей час випробувань. Завдання це нелегке. Попереду у нас гіркі часи і війна зараз вийде далеко за поля битв. Але ми мусимо поступити так, як вважаємо правильним. І благовійно вручити нашу долю в руки Господа. Якщо всі як один, ми станемо міцно рухатись по цьому шляху. Тоді з Божою поміччю отримаємо перемогу. І ви знаєте, поки наше журі куштує Богрич, то насправді за нами, за знімальною групою, йде справжня саранча, яка з'їдає всі Богричі попередніх редакцій, і це дійсно популярність. А поки що я знаходжусь біля редакції, у якої є банош, тобто ось він, я тримаю його на своїй ложці. Це не Богрич, це банош, але тут багато. Я скуштував і скажу, що бринза там є. Хтось додав туди бринзи, хотів інакше слово сказати, але не дозволяє мені етика на нашому так. телеканалі. Ну, насправді, скажу вам по секрету, що це та команда, за яку особисто я вболіваю, так між іншим. Так само, як Тодор вболіває за румунську редакцію. Там не написано, що директор редакції Михайло Донканич. Не будемо, давайте не будемо якраз подробиці всі. От, ви скажіть, будь ласка, оце команда студії «Експеримент». Що ви експериментували і що ви наекспериментували в цьому Богричі? Хочу вам сказати, що цей Богрич і всі інгредієнти вирощені виключно на наших екозакарпатських огородах. Да ви що? Окрім домашньої пасулі, там ще багато чого цікавого. Неймовірно. Знаю, що два види м'яса туди йде як мінімум, а все решта там ми вже по столах пройшлися, подивилися. А що у вас під рукою, скажіть, будь ласка? Що у нас під рукою? Да. Я вам хочу сказати, що нам забезпечує веселий настрій. Ви мали сказати, під рукою у нас досвід. Під рукою у нас. Семирічний досвід. Цей семирічний досвід ми закопали саме 7 років тому і викопали саме сьогодні. Я вам з відбірних івашківських слив, джерельної води, потає від недоброго ока, а також органів влади. Ну, зрозуміло. Це дуже важливо, насправді. Хто готував банош? Хто такий гурман? Який у вас є? Так. Це взагалі дуже дивно, що він у нас іще є, оскільки банош наш сьогодні користується таким попитом, що ми його ледь врятували від того, що його мало просто не бути. Тут стояли в черзі, ми просто вже рятували останки, щоб було що показати і все-таки засвідчити, що він у нас, був. Ну а інакше те, що ви бачите в казанку, воно традиційний гуцульський банош, посипається зверху ще шкварками з домашнього доброго копченого сала і бринзою. І я гадаю, що вже добра половина наших сьогоднішніх гостей його відвідала і можуть сказати, сподобався він чи ні. Ну і в мене запитання до Михайла. Михайло, про що ваш сюжет? Наш сюжет на тему миру. Насправді, ми вирішили показати контраст, але ну я не хочу казати, тому що це мають вони казати. Це командна так, робота. Друзі, так, це командна робота в першу чергу. Давай, Вікторія, я прошу вас.
Нам поталанило поспілкуватися із родиною, яка приїхала із Луганську. Це є інтернат сімейного типу. І ці дітки зараз, вони залишилися без даху над головою, оскільки їхній будинок в Луганську розбомбили, там не залишилося нічого. І ось вони приїхали до Ужгороду і шукають тимчасового притулку. Тому нам стало цікаво, ті діти, які вже щось бачили, які бачили на свої очі війну, які втікали з порожніми руками, з порожніми кишенями, з переляканими очима, сльозами на очах, оскільки вони могли щогодини, щохвилини бути просто пораненими чи вбитими. І зрозуміло, що їхнє розуміння і їхнє бачення миру цілком відрізняється від тих дітей, які війни ніколи не бачили. Тож ми зробили таке своєрідне опитування. Ми знімали діток щасливих, які прийшли 1 вересня до школи, нарядні, у віночках, у вишиванках. Вони говорили дуже гарні, теплі слова. І ми намагалися показати оцей якби контраст, що говорили діти наші. Наші діти, які не бачили війни, які знають безперечно про неї, але на свої очі вони не бачили. І ті дітки, які вже зажили набагато більше. Я сподіваюся, що нам це вдалося. Ну що ж, я сподіваюся, що вам всім сподобається цей сюжет. Насправді, привідкрию невеличку завісу таємниці, що він вас, ну, просто зобов'язаний зачепити. Это было в прошлом году, в июне месяце, когда уже шли военные действия. Тогда мы решили, что, наверное, мы обезопасить должны детей, должны мы их вывести. Тогда было очень опасно ехать, потому что на блокпостах могли просто остановить и расстрелять. Написали «дети» на машине и поехали. Мы проехали 11 блокпостов. Это было, конечно, очень страшно для детей и для нас. Щоб було спокійно на землі, не було війни. Якщо мира то не буде, то і в країні буде трудно, і взагалі в житті кожного людини. Спокій в душі, коли кожна людина впевнена в тому, що є навкруги. Під мирним небом, щоб не було страху за життя. От чим відрізняється наш мир від їхнього? Напевно, у свідомості тих дітей вже якісь інші бачили тут. Вони пережили багато страшного. Я думаю, їм набагато тяжче. Мир – це означає дружити. Я хочу, щоб люди один одного не вбивали, було вже перемир'я. Коли не крадуть, коли народ живе за правилами. В твоїй країні або на твоїй землі ніколи не панує хаос. Якщо ми будемо любити друг друга, якщо ми будемо віддавати частичку свого тепла, любові другому, будемо служити друг другу, то тоді кожен і отримає цю любов, і буде між нами мир і покой, і радість. Продовжуємо ми знайомитися з богречами різних редакцій. Я бачу, що це гуляш, словацький гуляш. Бачите, це більше схоже дійсно на гуляш. Я знаходжусь біля... Він такий досить
Ну, в'язкий. І ще хочу секундочку, аби показали наші оператори, що відбувається за нами. За їх спиною. Те, що ви зараз не бачите. Попрошу, Саша, будь ласка, покажіть нам саранчу, яка зараз покажи, що відбувається, з'їдає весь бограч. Ви бачите, ми йдемо, і люди йдуть і куштують. За нами. Тому у нас шанс у останньої редакції з'їсти щось. Так, давай не будемо багато говорити і поспокоїмося якраз словацької редакції. Словацька редакція – це єдина редакція, яка тримала пальці збірну Словаччини в матчі проти збірної України нещодавно в Жиліні. Ако фунгувала зборна Слованська, Шкртел, Гамшик, то Дуфам вже була пекна така сполугра, ако демонструєте ті раз айс бограчем. І тепер мене не пустять на переході в Ужгороді, вічне німецьке. Ну, ми вітаємо словацьку редакцію, ми хочемо запитати, чим відрізняється, у вас завжди трошки інакший гуляш, тому що у вас, я так розумію, що не бограч, у вас свої якісь рецептури при цьому ви використовуєте, і чим відрізняється цьогорічний від минулорічного? Так, у нас завжди своєрідний гуляш. Від минулорічного, ну, трошки відрізняється, але в ньому є такий угорсько-словацький присмак. Чому угорсько-словацький? Тому що нашими спонсорами є готель-ресторан «Гелікон», який знаходиться в Берегівському районі село Яноші. От тому такий присмак має. Я зрозумів, дехто кличе просто одного угорця в команду для того, аби зварити бограч, а ви готель прикликали. Так. Готель, я думаю, що і великі капушани зараз теж у нас пролунають. Я хочу ще додати, що готель-ресторан «Гелікон». Що таке слово «Гелікон»? Це є гора, на якій жили боги. Тому і їжа там, звичайно... Як... Словацькі боги? Які там боги? Тобто ваш секретний інгредієнт – це амброзія? Жили грецькі, але в ресторані «Гелікон», звичайно, кухарі варять дуже смачну їжу для гурманів. Отож, я думаю, що наш гуляш буде дуже смачний. Ми теж сподіваємося, що він буде смакувати нашому журі, незалежному і дуже компетентному. А зараз хочемо дізнатися, про що ви знімали сюжет свій. Ну, оскільки тема була мир, то ми вирішили просто показати, як у Закарпатті живуть люди різних національностей. Я думав, як переходять кордон з Ужгорода в Великий Вишні Немецькому, як митники словацькі перевіряють наших закарпатців мирно, по-доброму. Ну, кого мирно, кого не по-доброму, це вже питання на до митниці. Так, зрозуміло. Ну що ж, я пропоную подивитися цей сюжет, так, і сподіваюся, що він вам буде до смаку. Закарпаття – найзахідніша область України. Це край, який ще лагідно називають маленькою Швейцарією. Адже мальовничі Карпатські гори, чисте повітря, цілющі мінеральні джерела, інтригуючі легенди середньовічних замків приваблюють кожного, хто хоча б один раз побував на Закарпатті. Але найбільшою і найціннішою родзинкою нашого краю є те, що саме на цій землі вже впродовж століть в мирі та злагоді пліч-опліч проживають представники близько ста національностей. У чому ж секрет цього взаємопорозуміння та толерантності? Історично на Закарпатську кожна та історично склалося, що на Закарпатті кожна національна меншина шанувала інші, які тут разом проживали. У Закарпатті не були зафіксовані міжетнічні або міжконфесійні суперечки. Я вважаю, що і в цьому полягає закарпатська толерантність. Дітей з раннього віку вчать, як потрібно ставитися до сусідів, які мають інше віросповідання чи є іншої національності. Думаю, що наша область може послужити прикладом для всієї України та навіть Європи, що стосується терпіння, толерантності та добросусідства. Доброго сполунаживання. Коли закарпатські старожили розповідають про історію свого краю, то неодмінно згадують факт, що не вийшовши з хати, вони були громадянами декількох держав. Адже тільки в минулому столітті Закарпаття було частиною Австро-Угорщини, Чехословаччини, Радянського Союзу і нарешті України. Отож, терпимість та толерантність у жителів Закарпаття виховала, напевно, і її величність історія. Взагалі, закарпатці є представниками не тільки різних національностей, але й різного віросповідування. Православні, римо- та греко-католики, реформати з повагою ставляться один до одного.
Každý rok na januарі бувають екуменічні зустрічення. Щороку у січні відбуваються екуменічні зустрічі, під час яких проводять бесіди у католицькому храмі, у реформатському чи православному. Всі разом моляться та говорять не про те, що нас розділяє, а шукають саме те, що нас об'єднує. Прогулюючись вулицями закарпатських міст та сіл, ви можете почути, як місцеві жителі вільно спілкуються декількома мовами. Побачити, як люди різних національностей з посмішкою сидять за філіжанкою міцної закарпатської кави або дружньо смакують кришталеве закарпатське вино. У нас у Йовру живе багато національностей – українці, росіяни, словаки, угорці. Наприклад, мій батько був словак, мама – угорка, а жінку я маю українку. Часто приходять до мене сусіди різних національностей. Ми залюбки обговоримо різні питання, вип'ємо келих смачного домашнього вина, а головне, що завжди знайдемо спільну мову та живемо в злагоді. І хвала Богу, живемо добре. Отож, українці та угорці, румуни та словаки, німці, роми та ще багато інших народностей утворюють колоритний закарпатський вінок національностей, який живить та об'єднує срібна закарпатська земля. Ну і наостанок у нас дуже цікава насправді команда. Це спілка угорських скаутів Закарпаття. Вони так само готували бограч, і про їх бограч ходять легенди. Тому що я знаю, що скаути можуть зварити бограч із двох гілок верби, одного сірника, каменя і півлітра води. Чи правда це? Як ви варили цей бограч, які інгредієнти? Він трошки відрізняється від консистенції від тих, які ми бачили попередньо, особливо від угорської редакції. Так, так. Ну і трошки схожий на словацький, ну принаймні кольором. А на ваш погляд, чим відрізняється ваш бограч від інших? Ну, я не знаю, що як вони варять, я варю так угорський. От так кажемо. Значить, ну не буду зараз об'ясняти, що там сало, жир тут. Но... М'ясо є. М'ясо є. І відрізняється бограч, як більше м'ясо ставиш, так і лучше. І треба ставити, треба більше видів м'яса. Значить, я бограч ставлю, як книжка пише, угорський, що у настоящий бограч ставиться говяжі серце і говяжі печінки. Ага. А дичина? Діч. Діч ні. Є віддільно діч, і з діча теж можна варити. Я не кажу, що не можна. От зато я кажу, що от вже навчились, вже все, навіть із куриці можна бограч варити. Можна і без м'яса вже, да. Веганський бограч. Як один єврей казав сину, що я тебе научу, як треба робити, є секрет. Каже, із винограда теж можна вино робити. Ну, от так і робиться і Бог. Так, користуючись нагодою, хочу питання якраз до скаутів, до представників скаутів поставити питання. Чи часто скаути, от ви коли ходите там в ліс, так, різні походи, чи часто ви варите бограч якраз? Звичайно, ми варимо бограч часто. Ми дуже часто ходимо в гори, по горах, по природі ходимо із діточками. І ми показуємо, як можна жити з природою вблизі. І ми не лише бограчі варимо, але, до речі, скаути можуть із будь-яких інгредієнтів бограч зварити і запалити вогонь без сірників. Жодних. З одним сірником. З одним сірником. І запальничкою. Ні, запальнички там нема, але без бумаги. Без жодного. Тобто один сірник достатньо. Розкажіть, будь ласка, про що ваш сюжет сьогодні? Наш сюжет сьогодні про мир. Скаути цього світу вже багато років тому взяли на собі таку відповідальну місію, щоб із Вітлеєма вогонь вітлеємський розносити. Угу. І напередодні Корячень. Різдва. Різдва, дякую. Із всіх світів, із всіх країн світа, один чи два скаута відправляються до Вітлеєма.
звідти приносять вогонь. І наша місія в Закарпатті, угорських скаутів, розносити цей вогонь повсюду. Не лише угорцям, не лише по скаутських сім'ях, а всім. Кого ми знаємо і кого навіть ми не знаємо. Ну, насправді дуже цікавий сюжет має вийти. З нетерпінням чекаю того, аби його подивитися. Ну і пропоную це зробити нашим телеглядачам. Служуємо ми етноказанок. Насправді у нас тут невеличка технічна пауза. От, все, ми розплутались. І підходимо до журі, яке вже вирішує, хто сьогодні стане найкращим у аріні Богречу. Яка редакція переможе? Чи це будуть угорці, чи румуни, чи команда експерименту? Ми ще не знаємо, але вони вже, можливо, знають. Тому ми звертаємось вже до членів нашого журі. І я, судячи зі всього, звертаюсь до Наполеона Бонапарта, який приготував спеціальний спіч для наших глядачів. Чути? Мон генераль, Жан Рено, Ален Делон. У мене є переклад. Я володію французькою. Шановні колеги. Мадам, місьє. Пані і панове.
Je ne mange pas six jours. Я не їв Бограч цілий рік. Je ne mange camembert. Цілий рік я їв лише бринзу. Жюльєн. Грибну поливку. Багет. Чорний хліб. Рататуй. Пасулю. Трюфел. Драники. Je bois bon vin. І запивав це квасною водою. Merci beaucoup. Ми тут поки сиділи, я трошки вивчив українську мову і продовжу сам. Avec plaisir. Як я сказав, у 1812 році битви виграють солдати, а нагороди приймають генерали. Я хочу привітати всіх солдатів, які зварили сьогодні найкращі в Європі бограчі. Merci beaucoup. Salut vivat. Браво. Pourquoi pas? Cherche les femmes. Переходимо до наступного члена журі. Починаємо з кулінарного конкурсу. Дуже важко нам було вирішувати. Скажу вам, що сьогодні можемо сказати так, що телекулінарний проєкт, бо прекрасні телевізійні фільми, редакції всіх, і одночасно фантастично чудові наші бограчі. Ви знаєте, душа ся радує, що у нас на Закарпатті живе дійсно багато національностей, і ми живемо у дружбі, ми розуміємо один одного. І це дуже сьогодні важливо. І хочу сказати, що кулінарія і телебачення – це одно і то ж, тому що це мистецтво, це любов до своєї справи. Без любові, без душі ні фільма доброго не буде, ні бограча не буде. Треба вкласти душу, тоді і серце, і тоді все буде гаразд. Ну, а тепер результати нашого конкурсу. Скажу, дуже було важко, і ми вибачаємося, але призових місць тільки три, тому почну з третього. Третє місце отримала команда TISA-FM. TISA-FM, ваші оплески. Ну що ж, ми вітаємо радійників TISA-FM і за їх сюжет, і за страву, яку вони приготували. Давайте поаплодуємо нашим... Привітаємо радійників, команда TISA-FM. Третє місце, насправді дуже хороше місце, хороший результат. Вітаємо, хлопці. Наступний у нас, друге місце. Хто? Хто переміг? Хто зараз отримає приз за друге місце в конкурсі Петро на кращий Петрович Бограч? Зараз скаже, хто зайняв друге місце? Друге місце зайняла угорська редакція. Угорська редакція! Угорську редакцію! Ну, насправді очікувано. Дуже очікувано, що одне з перших місць якраз в угорської редакції. Вітаємо, пане Гейза. Супер, чудесно. Ну що ж, і зараз найочікуваніший момент. Якщо на угорці, то хто просто? Я... Я вже просто в здогадках, ну, не знаю. Давайте, оголошуйте. Перше місце отримала команда русинів. Русинська редакція! Русинська редакція! Все-таки любов і довіра! Так, любов і довіра перемогли на цьому фестивалі Бограча. Ну що ж, я думаю, привітаємо русинів. Браво, браво, русини! Я вас вітаю! Так. Так, пані Віра, я пропоную вам декілька слів сказати. Ви знаєте, любов і довіра справді перемогла, тому що ми дуже хотіли, аби наші страви, аби наш Бограч усім сподобався. Заходьте до нас, ще є в нас дуже файні, смачні русинські страви, покуштуєте, пальчики оближите. Дякую всім за велику честь і довіру. Дякуємо вам. Ми дякуємо всім редакціям, всім командам, які брали участь у такому нашому дуже серйозному змаганні, тому що змагання складалося не лише з приготування бограчу або гуляшу, або те, що було в казанку, але і із приготування телевізійної програми на тему «Мир». Так, і дякуємо вам, наші дорогі телеглядачі, за те, що ви дивилися телеканал TISA-1, і тепер, можливо, ви вже задумаєтесь, що приготувати цими вихідними. Я думаю, що це буде бограч. Обов'язково. Ну, ми дякуємо всім. Ну і що ж, до наступного етно-казанка, наступного до тавтології, вибачте, року. Хай вам щастить.